Марія, а слухай, він чує, Марія, ти можеш 1200 гривень жити, як на грудень є ніч? Так, так. Ну, або пак, ти можеш з того жити? Ну, дуже тяжко, я не знаю, Бог знає, як живеш. Марія, ти пак, сама? Пак, Марія, пак із 1200 гривень, як на грудень є, і купую цибулю, а тобі сиділа ліки у мене 200, та ти можеш з того жити, та що там приказувати? Ось, що там мож доброє їсти, а це прибрати? Нехай кільку дрив. No. Видиш? 3100. Та й все ж ти, Маріко, мало, або 7000 хочуть за машину дрив. Ну, 7000. Ти думаєш, що мені сьогодні буде і на зиму тепер, як я маю тепер у малюху живий. Як я і малюху живаю. Я не розрубами дрив. No. Ані газу, ані плитки, ніч. Господичку, ну, так і би була в тебе плитка. Ніч, ані газу, не... та знаєш, що банув? Коли Міша Маріян жив вручі, знаєш його, ти добре, ти сусідська жона, я тебе, ми цим борували. No. Та каже мені, тітко, я вам, у мене є плитка, каже, дірек моя, учинив був Юшка Василь, знаєш Юшку? No. No. Та каже, тітко, я вам принесу плитку, та й принесу вам, та положу вам різетку, каже. Айно. Та тільки вам, каже, треба, я літом варю, Марія, бо знаєш, Марія, ночі ляня кілько варити, їсти літом, та не треба гріти. А я та каже, тітко, Ніка, ти тепер викликає, каже, вгінь позад Мольвіна. Знаєш, отилочка, я кажу, ось Мольвіна. Тіторія, ви це кладе інше, бо я кажу, ось Мольвіна. Ага. Бо язик мені так не пристає вже, знаєте, бо мені вже років не тільки коли тобі. А де то є? Ну, я ж у тебе на кілько. На рік старша. Правда, 79-та, я 75. Та є нота разниця. А, Марія, не говори, Марія, бо я Марія вже майже слежу. А я кажу, а, отця, то все прийде, каже, тітко, ну я вам принесу плитку та різетку, ото та шкода. Та так, та тіро, аки би ми поклав, та, а як каже, а як ви, каже, умрете, він не розчитував, що він умерте. Я ви, тітко, каже, умрете, а я, каже, прийде, то я плитку, каже, візьму, каже. А ото ся, получило як, що не я пішла, а й пішло він уже. Та тому вже 6 років буде зараз. No. Як ото пішло? Ну, так, та, та знає тож, як ото. Єному, і ще каже, добро є самому. А пан добро, доки молодий. Та добро, бо як у старі є.